Заблоковані дороги у двох регіонах, десятки вантажівок під будівлею уряду. Далекобійники влаштували сьогодні масштабну акцію протесту. Чого вимагали, дізнаємося від моїх колег. Траса Київ-Одеса. Сотні вантажівок заблокували одну з приміських смуг від самого ранку. Вимог у далекобійників чимало – збільшити кількість квот для перевезення вантажів за кордон та змінити чинно-дозвільну систему. А саме скасувати нещодавно введене урядовцями е-бронювання дозволів. Ми не можемо в'їхати працювати. Нам дозволів не дають, ми не можемо виїхати за границю. От і все. Наші сім'ї, грубо говоря, без роботи. Тобто ми не можемо нікуди виїхати. Хоча у нас Євро-5 машини, все те ж саме, дозволів ні. Де вони діваються, начало року, і дозволів вже немає. Проблеми вже давно виникнули. Дороги, оплата за перевозки, дозвола на страни, супутствуючі, з якими ми торгуємо. Все ж воно якось так, дозвол повинен бути безплатний або... Мало грошей стоїти. Близько трьох десятків вантажівок проїхали на Буковині до пропускного пункту Порубне, що на кордоні з Румунією. Дорогою вмикали звукові сигнали. За те, щоб працювати в нашій державі, це перше. Щоб зберегти водіїв, зберегти робочі місця. Бо з цими умовами, які нам держава тепер пропонує, ми не можемо працювати. Так. У нас немає дозвільних документів, ми не можемо працювати, ми не можемо їхати. Водії всі розходяться по Польщам, по Латвіям, по Прибалтикам. Щоб влада почула вимоги, водії поставили ваговози біля будівлі уряду. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук зауважив, що збільшити квоти в одноосібному порядку тільки з боку України не можна. Ми зараз про це і знаємо, і думаємо. Я зустрічався в Давосі з прем'єр-міністром Польщі, і ми проговорювали це питання. Наш міністр транспорту і інфраструктури Владислав Криклій постійно веде переговори з польськими колегами для того, щоб знайти аргументи і збільшити цю квоту. Щодо електронної системи, прем'єр зазначив, що скасовувати нововведення не будуть, а певні недоліки е-бронювання з часом усунуть. Ірина Розова, Ольга Паламарюк, Геннадій Вівденко, Ігор Ріга та Валентин Біліч. Подробиці телеканал Інтер.